Дай Боже щастя. Дякую, Дай Боже. Що робите? Подаю свіня. Що то навіть не смердить у вас в стайні? Як на диво. А як ти так скоро почула, що не смердить? Тобто, коли не зайде, то потім місяць від мене чути, а то... Вже? Та чуєш, бо ти вже мене достала. Іди припни корову смердити, іди всіп свиням смердити, іди видій корову смердити, гарбуза всіп смердити. Я, значить, поїхала до Львова, я зайшла в інтернет і думаю, знати, що то є від того, що ти його. І купила, і посипала такий порошок, є. Посипала в стайню, і воно обсушує, і дезінфікує, і повітря щезає, смердить, і то все. Покажіть мені його, що то за чудозасіб такий, що? Аби не смерділо. А що бус відкритий? А во, я як привезла, я ще навіть не витягала. А во, дали нам в магазині таких от два мішки. Я прийшла, кажу, чуєте, маю пані зі Львова, ніс не хоче мені навіть води вліти пацієнта. Вони мені таке дали, я не знаю, дали такі два мішки, а то вже... Йодоклін, і що то є кліно? Кліносан. Ого. Казали тиждень тим, посипати, і воно навіть, як навіть є солома мокра, і посипаєш тим порошком, і солома висухає. Так, що можна навіть пістилки не міняти. Та, ви, а чуєте, а що ніс не буде в тій корові чи тим свиням? Ну, а корова що? Корова не їсть тої соломи, вона просто спить, щоб було сухо, щоб корова не була вимащена. Нічого собі. І я вже не пошкодувала гроші, думаю, куплю, бо ти вже мене забембала тим смородом. Головне, що щинка не смердить, решта все смердить. Ну, то слухай. Знаєш, дав Бог нелога дає і для нього погоди, як то кажуть. То точно. Приїде в село, дощ падає, йде до стайні смердить. А того, що казали до корму, можна і крулям, і свиням, то є підкислювач корму, а то є, воно вбиває різні бактерії в організмі, от кило, то вже дали мені. Та я вже брала, що давали, то брала. Я вже не пошкодувала гроші, я була би, може, чоботи за ті гроші на зиму купила. Думаю, я докунаю, щоб не смерділо в стайні, чи ти вже теж робила. А що я маю вам в стайні робити? Ну, та хоч щось трошки помогти. О, починається зараз йти по тій корову, бо вже не смердить, бо я сказала, що не смердить. Ти казала, ти буде смерділа, теж помагати все. Язик мій, ворог мій. Але ж такий порушок, та як крейда. Wow. І воно і смороду не має, воно пахне та як йодом. То люкс. Таким та як стрептоцидом, йодом, отаке во. І воно вбиває, стайне не чути та як хата. Супер, Боже, ну ви молодці. Я навіть з машини не витягнула, а того ще другого не відкривала, бо думаю, казали перше одним, потім другим. Та все, не хваліться вже, йду я.